Садочки в Ужгороді запрацюють вже завтра, 5 серпня 2020 року. Роботу ДНЗ відновлять завдяки позитивній статистиці захворювання на коронавірус і віднесення Закарпаття до жовтої зони, що дозволяє відвідувати заклади дошкільної освіти. А також відповідно до рішень регіональної та міської комісії ТЕБ та НС, які зняли заборону їх діяльності. Від батьків необхідно лише довідку про задовільний стан здоров'я дитини від сімейного лікаря. Вимоги – це батьки приводять дітей, передають їх вихователям, в приміщення садочка не заходять. Всі вихователі, всі працівники дитячих установ будуть в масках, діти, звичайно, без масок. Обмежень по кількості дітей у групах немає. Це хтось закинув таку думку, що 10-15 – це дискримінація. Середні і старші групи – це від 4 років. М'які іграшки, всякі там коврики, які там все це прибрали, щоб можна було нормально проводити вологе перебирання дезінфікуючими засобами. Заняття максимально будуть проводитися на вулиці. Зараз хороша погода, навіть спекотно, тому максимально, щоб діти були на свіжому повітрі, а не контактували між собою. Дітей батьки приводитимуть на подвір'я до шкільного навчального закладу. Після температурного скринінгу вихователі заведуть їх у групи. Продуктами харчування і засобами захисту та антисептиками усі 30 садочків Ужгорода, включаючи НВК, забезпечені. Приміщення продезінфіковані, персонал проінструктований, запевнив міський голова.